Майже 1500 абітурієнтів з тимчасово окупованих територій Криму і Донбасу вступили до українських вишів у 2020 році. Це майже на третину менше, ніж минулого року. Про таке повідомила заступниця міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Інна Голованчук. За її словами, станом на кінець серпня послугами освітніх центрів Донбас-Україна скористалися 1008 вступників. Ще 321 абітурієнт скористався програмою «Крим-Україна». Скорочення абітурієнтів з окупованих територій пов'язано з карантинними обмеженнями через пандемію коронавірусу, а також обмеженнями, впровадженими окупантами щодо перетину КПВВ, вважає Інна Голованчук. Разом із тим, кількість вступників цього року ще може зрости, адже Міністерство освіти та науки України продовжило вступну кампанію для абітурієнтів з тимчасово окупованих територій України до 23 жовтня. Наші подальші кроки – збільшити кількість абітурієнтів з тимчасово окупованих територій, які вступають в заклади освіти, що розташовані на контрольованих урядом України територіях, а також створити платформу для цієї амбіційної та активної молоді.